Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 12 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 32 тисяч 150 осіб ліквідовано. Танків – 1430. Бойових броньованих машин – 3484. Артилерійських систем – 715. РСЗВ – 226. Засоби ППО – 97. Літаків – 212. Гелікоптерів – 178. Автомобільної техніки та автоцистерн – 2455. Кораблі та катери – 13. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 582. Крилаті ракети – 125. Спеціальна техніка – 54. Найбільших втрат противник зазнав на Сєвєродонецькому та Бахмутському напрямку. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!